Дорогі друзі, живучи посеред війни, якщо будемо чесні, то зауважимо, що велика кількість нас, наших співвітчизників, не відчувають безпосередньо війни. Так, вона є, вона виливається через засоби масової інформації, але будьмо певні, інколи ми звикаємо до цього. Виникає природнє питання, а як я, як той, який не воюю, можливо, не маю достатньо засобів матеріальних, щоб допомагати на війську, як до мене дотична ця війна? І тут на перший план, мені здається, виходить оця духовна сфера, що навіть якщо цього всього нема, вище сказано, ми можемо воювати. Багато людей об'єднюється задля молитов, за перемогу. Це так відрадно, я навіть серед своїх знайомих то там чую, як люди маленькими групками, інколи в домі, інколи в якихось онлайн співтовариствах об'єднюються для того, щоб молитися. Це прекрасно. Будьте дисципліновані в цьому. Ніколи не впускайте сумніву. Ну що ж, скільки вже молимося, де ж та перемога? Дорогі, Бог не пульт і не програмка, яка має виконувати відразу те, що ми просимо. Молитися за перемогу – це довіряти тому, який знає час для всього, що відбувається з нами. Чи це просто сприйняти? Не думаю. На перший план тут виходить довіра, що я не є Господь Бог. Бог краще знає, що нам потрібно і скільки нам потрібно. Але з іншого боку, коли ми є в молитві, ми виконуємо запрошення молитися. Молитися за перемогу – це також молитися у правді, бо правда дає перемогу. Перебуваючи в правді, ми долаємо ворога. Наша маленька територія у житті – це наш дім, наша праця, наші спільноти можуть бути місцем нашої внутрішньої перемоги. Коли ми перемагаємо себе, це впливає на більш широкий контекст життя, на наших військових. Не раз мені доводилося чути, як військові відчувають цю підтримку. Один військовослужбовець, який не був надто віруючий, коли почув, що група парафіян молиться за їхню частину. І так сталося, що досвідчив різні такі складні дуже ситуації на фронті. Він почав зауважувати, що він мав би за всіма законами війни загинути, але він не загинув. І він побачив цю причинну наслідковість. Значить, за нього хтось молився, а він живий. І це привело його до віри. Інший приклад нашого перевожного воїна сталося на початку війни, коли він загинув як герой, але розказували хлопці, які з ним воювали. Він навчив цілу нашу частину молитися. Багато людей, які потрапили у військо, не мали поняття, не мали релігійних ідей, через одного віруючого воїна отримали дар віри, яку не можна ні придбати, ні купити в супермаркеті, але її можна вчитися у справжніх носіїв віри. Як прекрасно, що наші воїни є, немовби, оці мученики, добропобідні. Вони перемагають добром, свідчачи, що вони є знаками воскресіння. Бо в Бога ніхто не є забутий. В Бога жодний воїн, який віддав своє життя, не зник, не стратив своє життя, а поклав його на жертовник такої високої, благородної цілі – віддати своє життя за друзів своїх. Ми віримо в перемогу, ми об'єднуємося, намагаємося не лінуватися, берегти добре свій внутрішній фронт у середовищі серця. А перемагаючи внутрішнього ворога, внутрішнього Путіна, часто люди говорять, ми переможемо
будьмо певні, також у цього зовнішнього агресора, який намагається нас знищити. Вірмо в перемогу, і вона прийде до нас.